знайде у ньому себе. Love, hate, freedom, change, whatever. Світ чекає, поки люди роблять мости. Нехай світ чекає, а чого чекаєш ти? Обирай, що більше схоже на тебе. Love, hate, freedom, change, whatever. Світ чекає. Минулого тижня наші учасники заселилися у мотельний будинок. Мир во всьому мире, праздничное настроение, шарики. Ребятки, не ссорьтесь, держите шарики. Подойди, говорю, навчилися працювати з фотографами у різних стилях. Такое не продается. Освоїли техніку дефіле, позбулися своїх хейтерів та втекли у літо. Найгіршим на тижні був Іван Кияниця. Саме він покинув проект. Не надо. Ні, пожалуйста. Ну що, короче, началась уже п'ята неделя, блін. К счастью, до нього дожив, тому що на прошлой неделе експерти мені розкритикували просто в хлам. Я VIP. Надо не ударить в грязь лицом, і все буде прекрасно. Заходимо ми в помещение і видим подіум. О, Порко Діо, Путальна Мадонна. А що це за телевізор, это? Ну, прикольно, ще моя любима передача включена, ось ці полосочки. Аллочка просто, ну, безумно красиво идет. У нее ноги, ее вот прям вот красивые сгибы тела найдет. Смотрит вот этот вот strong face. Вдохновение. Ой, в смысле? Подруга так навернулась, я в шоке была, как она упала. У нее были тоненькие шпильки, просто тончайшие. I'm okay, не переймайтесь. Я впала навмисно. Взагалі в модельному світі історія з падінням – це нормальна річ. Це може статися з будь-ким. Тому на сьогоднішньому дефіле ви будете імітувати падіння на подіум. Капець, це жорстко. Для мене це взагалі не питання. Я сиджу всю життя, шмякалась, як мішок з на пол постійно. Я ще толком ходити не навчився, а тут вже треба і падати, коротше. Ну що за діла, блін? А для того, щоб ви навчились правильно падати, я запросила професійного каскадера. Зустрічайте! І заходить такий дядінька, божечки, моя пісюлечка, таке коротеньке, таке маленьке, стій та Алла богиня, ви вище, не знаю, горка тіста. Такий пухленький, маленький, такий милий, на колобка похож. Це Юрій. Ну що, ребят, будемо сьогодні вчитися падати? Як би странно це не звучало. Головне, красиво. Ви розумієте, як правильно підвернути ногу? Я взагалі не думала, що є такі правила, ну, як би, що взагалі таке існує. Ну що, друзі, переходимо до тренувань. Ну, конечно, травмировать нас никто, я надеюсь, не собирается, поэтому Борис нам помог, ну, типа, с безопасностью наших голеностопов. Блин, подруга, ты вообще не умеешь ходить на каблуках. Я поэтому падать. Я просто уже представляю, как она вот так вот, просто как культя, типа такая. Парням, по сути, падать сложнее, потому что как упасть с плоской подошвой? У нас задача намного такая, вот завышенная реально. Упасть в шлепках. В шлепках, да. Да, в шлепках это... В шлепках упасть на коленки или на попку и пойти дальше. Батик Шон скинул шлепок, короче, свой, и все, упал. Нам это будет сложнее, для нас это будет опасно. По моему хлопку нужно завалиться. Гоу. Падай.
Яся, ты как бухая выпускница. Ага. Отыграла. Отстойное задание. Мне оно не нравится. Я просто сломаю себе сейчас шею, и на этом все закончится. Да, Макс, ну ты как свинья падаешь. Ой, вы мои псички. Модели на подиуме падают. Ноги хорные, амарные. Но это так красиво, когда ты упала, такая, ой, простите, типа, и пошла дальше. Ну, в общем, кое-как мы разобрались, как надо падать, чтобы там все руки-ноги не повыламывать. Тренировка окончена, конечно, маловато для репетиции фееричного падения. Но все же мы идем на грим-зону. Філе, яке я називаю моделепад. Мені це назва дуже подобається. На нашому показі присутня дуже поважна персона в просторі українського фешену. Це Володимир Подолян. Вітаю, я дуже рада, що ти зі мною сьогодні на цьому випробуванні. Приветствую, я рад видеть тебя. Для меня очень важным является тот факт, когда модель индивидуальна как в походке, так и в своей манере подачи. Цей тиждень ми з експертами вирішили назвати self-made model. На основі упізнаваного стилю self-made stars учасники зможуть сформувати свій власний стиль. Яким він вийде, залежатиме лише від них. На минулому відборі ми з експертами звертали нашу увагу на те, що наші учасники ще не мають акторських навичок, в них дуже великі проблеми з емоціями, тому цього тижня ми попрацюємо саме над цим. Сьогодні наші учасники мають продемонструвати свою авторську ходу, а фішкою показу стане падіння на подіум. Во время моего показа моделі не падали, к счастью. Если это случится, то это должно случиться ярко. Я дуже сподіваюся, що наші учасники сьогодні не впадуть обличчям в багнюку, а впадуть тільки дуже ефектно. Короче, я вже не можу терпіти це все, я пішов, все, давай. Давай, давай. Скільки дорожки? Зараз буде падати наша зірка. І, короче, я йду, скажу, типа. Живання можна вже загадати. У нас телек стоїть на бекстейджі, і ми, типа, наблюдаємо друг за другом. Ой, ну так. Нет, чересчур было. Я дохожу до точки и просто как вот как умственно отсталый ребенок. Просто беру и выкидываю шлепки вот так в разные стороны. Найгірше, що він зробив, це те, що він зняв взуття. Падіння було б достатньо. Не треба самому собі ускладнювати завдання як загальне враження. Нічого особливого. Макс просто переіграв. Реально переіграв. Ну, я недоволен своей работой вообще. Это реально был позор в плохом смысле. Должен был быть позор в хорошем смысле, а это был в плохом смысле. Все, я иду, я очень переживаю, я пошла, давай, пошла, давай, пошла. Чтоб ты упала и не встала. Люблю тебя. Спасибо. Для меня большая сложность будет вот правильно упасть, и главное выйти вот из этой ситуации, как бы, чтобы это не было наиграно. Упала, даже сама поверила в то, что я реально упала, эмоционально вот на себе вот максимально прочувствовала. Она была готова к тому, что я должна сейчас упасть. Это не было спонтанно. Mm-hmm. Самое главное, что я заметил, что ее глаза искали точку, где я это сделаю, как я упаду. Чесно, мені навіть здавалося, що вона зараз достане щось м'яке і покладе його на подіум, щоб було дуже обережно і приємно падати. Ох, впала, не впала, ліфон показала. Ну, от не знаю, от так захотілося, я зробила.
Алиса раскрепостилась, ребят. Это было круто, да? На опыте раздеваться просто, вот и все. Опыт ей этот пошел, видно, сейчас на пользу. Согласна, конечно. Могет, могет, девочка. А показала мастер-класс такой. Чистование сосок мой здесь. Внешность у Алисы интересная, но она не умеет ей пользоваться. И со стороны это выглядело, как очередная девочка из Инстаграма. Тобто не пройшла б вона твій кастинг? Нет, однозначно нет. Якщо б я була дизайнером, мій також. Ти лучше, это было да, очень круто. Да, это было лучше всех пока. Все это сказали. У меня настрой такой хороший, потому что я не провалила это испытание первое, и вот мне реально хочется дальше, дальше смотреть, что будет. Я хочу побачити, о май гад, I'm falling. Цей стан, коли ти вже підвернула ногу, ти розумієш, що зараз ти будеш на підлозі, але тебе бачать сотні глядачів, і ти намагаєшся втриматися, але все одно падаєш. Несколько лет после школы занимался паркуром, и типа я отрабатывал все навыки таким образом, чтобы не падать. Я уверен, что я ничего себе не сломаю, максимум, что я могу сломать как-то руку какому-то другому участнику, а не себе. Если я справлюсь с заданием, у меня будет поломанная нога, если я не справлюсь с заданием, то я поеду домой. Супер класс. Дуже фейково засмутилася. Присіла, щоб падати було не так високо. Удобній. Да, грубе, обичне, тяжке падіння. Падіння виглядало, як ныряння в басейн. Не було того вау-ефекту. Мені дуже шкода, тому що на останньому тижні він був майже найкращий, і я дуже чекала на його дефіле. Я поки не замітив індивідуальної походки у моделі. Все, коротше, я застегую каблуки. Два жопки. Жопка вперед. Ходити я нормально можу, но таке відчуття, що земля мене не тримає по житті. Что мне сейчас сказать? Ну, реально дебил. Не могу, блин, не падать. Я хочу, короче, упасть, а чтобы сзади на телевизоре были такие, знаете, как в фильмах. Бах! И я не обернусь на взрыв. Начинаю вот так вот, короче, ходить ходуном. О, о! Я злякалася на якусь хвилинку. Це було дуже ризиковано. Сейчас. Нифига себе, Катюха наша упала, чуть подиум не сломала. Ой-ой-ой, офигеть, это было круто, реально. Это было здорово, ее падение было настоящим, было неподготовленным. Жодного штучного моменту. Я навіть приймалася, чи не боляче їй, але вона встала, і це було дуже круто. Кстати, еще я хочу отметить ее авторскую походку в развалочку, как будто ей неудобно в этой обуви или как будто каблук там шатается. Катя була найкращою з дівчат, це було яскраво, драйвово. Це дефіле, за яким я хотіла спостерігати. Слава Богу, Сережи Никитюка нет, потому что он бы был 100% недоволен, даже если бы я феерично упала, феерично шла. Це перша людина, якій я насправді повірила. Я думаю, упасть будет легко. Ну, типа, учитывая, что я в штанах, у меня нет юбки, мне надо переживать за открытую жопу и что. У нее хорошая внешность, и при ней хорошие данные. Она практически и правда готовая модель. Мені дуже сподобалась ця зміна емоцій. Вона відіграла своє падіння. Бачити такий прогрес мені дуже приємно. Якщо підбори вони незручні, то вони незручні повдовж всього подіума. В этом була індивідуальність. Взагалі, в футболі я не люблю симулювати, як би це мені не свойственно, але сьогодні спробую це зробити. Падіння було справжнім. Чувствую себе прям моделлю якоїсь відомої. Дівчатки, ну,
искренне говорю, что реально парня сложнее, чем вас. Почему? Да потому. Ребят, хотите сказать, что если девочки наденут обувь мужскую и пройдут, им нам будет сложно? Да. А давайте ради прикола вот возьмем и поменяемся. Мы, значит, я к Дениске, он ко мне слушает. Ты даже об этом подумала, я говорю, ты тоже подумала, да? Ну, сразу вербально учуя свое ощущение и наше совместное мнение. Я сейчас покажу мальчикам, девочки, то, что на обуви мужской пройтись будет то же самое, как и на каблуках. А я докажу девочкам то, что на каблуках намного легче упасть. Вы сейчас сломаете концепцию показа. Опять этот Егор. Не вовремя включает свою аппаратную речь. Речевой аппарат, пардон, заплетается у меня уже, потому что он меня так бесит. Ну, блин, это ж не переубедишь их. Ну, короче, хотят позориться, пусть позорятся. Иду я, значит, по подиуму. Падаю, ну, все мои удивления, все показывают, стою, типа, извинилась. Очень непонятно, почему она в мужской обуви. Свій шанс продемонструвати круте дефіле вона залишила на бекстейджі разом зі своїми підборами. Знаючи історію взагалі, я сюди прийшла як дівчинка, я вся така жіночна. А як дійшло до роботи, вона йде і взуває чоловіче взуття. Этот перформанс говорит о том, что, дорогой дизайнер, в вашей одежде девушка может быть и в тапочках мужских, и мужчина в мужской одежде, и на каблуках сойдет. К сожалению, это сыграло не на ее пользу, и это выглядело неуместным совершенно. Настает моя очередь, я на этих каблах иду, то что цапля, короче, думаю, господи, хоть бы не напасть в них, думаю, не, надо падать, короче. А ось и подборы Софи. Так, стоп, давайте це зупинимо одразу. Цей показ не про це. Спойлер, таке випробування ще було. Круто. Ой, да, красава просто! Коли він впав з цією посмішкою, я зрозуміла, що це насправді круте дефіле. Його емоції зіграли лучшим образом. Презентація його образу була замечательна. Подождіть, дайте об'ясню все. Шпилька взагалі неудобна. А на точці от цієї, де треба було упасти, я класно упав? Да. Да. В этом выходе было индивидуально все. Походка, внешность, даже каблуки и обувь женская. Угу. Здесь было в тему и просто идеально. Если говорить про эту суперечку и про цей обмін, он был вдалим, но лишь для Дениса. То есть он открывает твой следующий показ? Да, однозначно. Зараз ми чекаємо на фінальний вихід. Я дуже сподіваюся, що наші учасники покажуть справжній клас. Короче, общий вихід. Дайте виразити емоції, запарили. У нас осталось минуты до общего выхода. Да, какие эмоции? Финальное дефиле должно быть очень хорошо отрежиссировано, синхронно. А Дениска, значит, решил стать режиссером общего выхода. Вообще не поняла на самом деле. Все улыбаемся, не strong face. Я не понял. Мысленно всех поубивал, поуничтожал. Все, пойдем. Софи, посыл, ребята, посыл. Короче, все это время мы, как всегда, потратили не на обсуждение финального выхода, а на то, ну, короче, на срачки и балаган. А чего она одна? А где инши? Что за километровая відстань? Слава богу, что просто Алла не крикнула, типа, пошли вон. Это экспресс-показ коллекции, да? Да, скорее всего, да. Було таке враження, що ми бачимо 13 різних показів. Ну це не був загальний вихід. Зараз мені просто соромно перед нашим гостем. У нас же просто какое-то проклятие на этом проекте, что как только у нас адекватный дизайнер, мы все время порим. Кто придумал эту х**? Покажите мне этого дебила. Я понимаю, да. Ну, блин, спасибо Денису за его классную организацию. Проводница лучше всех, он випка, он должен вести за собой. Как это мелкое прыщавое создание может кого-то вести за собой? Да, пошли вы.
мои дорогие друзья. Ребят, это не Денис запорол, а мы запороли, потому что мы все с этим согласились, то, что я да, окей, мы так... Ну ты один, ты чё? Видишь, и что же, твою свеклу порежу, прям немножко прям в сковородку положу, пожарю. Бля, хочу, тварь. Ненавижу Егора, простите. Я человек, который не шарит в моде, знаю, что расстояние должно быть маленькое. Мы опять о***лись еще одного дизайнера, мы будем в черном списке, серьезно. Уже три, да? Уже три. Вибач, але мені зараз, ну, навіть перед тобою незручно, тому що я позвала тебе, щоб показати наших учасників, наших учнів. Я не знаю, чесно, кого із нас візьму в дальнейшем на роботу, то якщо це буде продовжатися в такому ж духі, ну, то ходити ми будемо вдома по коридору. Я дуже тобі дякую, що ти до нас завітав. Спасибо вам також. Ми втілили у життя найгірший нічний жах кожного дизайнера. Кожна модель на сьогоднішньому показі впала в твоєму одязі. Однозначно. Давай. Клас. Новий день, нове спитання, всім добре утро. Заходимо на грим-зону, там сидить Костя і костюмерша. Я не хочу це надягати, що не зрозуміло. Так дивись, якраз те, що треба. Ну, я розумію. Знаєш, що я ненавиджу більш за все, коли мене вмовляють. Що таке, не могу понять, тільки зайшли, блін, що я толком не пойму, где я вообще, що происходит, там вона йому ті шмотки дає, він їх кидає. Ти просто мене здається, не поважаєш. Папа, так, твоя робота. Ну, тобі абсолютний ти мені ще просто заплатиш. Все, до побачення. Вот и все. Мы оказались в центре конфликта. То ли Костя зазвездился, то ли что, непонятно. Такая девушка вроде солидненькая, там еще уговаривает его. Ну, не знаю, странно, что происходит. Це був розіграш. В смысле, что? Блин. Нас что за бред? То она, значит, поиграла, упала, то он начинает тут играть с этой белой, она белой. Друзья, я вам хочу представить Олімпію White Mustache. У нього фамілія така Швайнцер, Штрауцер, Вінхаус. Ні. Олімпію White Mustache. Алія. Як його там звати? Ізергілі? Олімпія. Це дуже відома модель, акторка. Олімпія White Mustache – відома українська модель з багатим акторським досвідом. У числі її робіт – зйомки в лукбуках відомих дизайнерів, таких як Марина Рибалко, та зйомки у кліпах багатьох популярних виконавців, у числі яких Ляпіс Трубецький та Макс Барських. Ця Олімпія, типу, вона похожа на альбіносту. І такі білі волоси круті, бо вона дуже красива, вона мені дуже подобалась. Ми розіграли цю сцену недаремно. Сьогодні на вас чекає зйомка, яка вимагає від вас акторського мистецтва. Тому я і запросив на наше випробування Олімпію White Mustache, модель, яка має саме акторський досвід у своїй роботі. Блін, я розумію, що з акторським мастерством у мене реально х**а. Це просто дичь, тому що я розумію, що це просто буде ужасно. Зараз ми з Олімпією прокачаємо ваші емоції. Костя говорить, що зараз вони розділять нас по парам. Я угадайте з ким? З проводницею. Почему всегда он? Почему он и я рядом? Мне дали пару ян. Мы должны были проиграть какую-то сценку и показать свои эмоции. Вы уже зараз, сидячи тут, маєте придумати собі ситуацию, як ви будете взаимодействовать. Мне досталось гордыня, твоя эмоция свойственна мне как человеку. Ты кусок ты чего? Ты видел себя? Посмотри на меня реально. Посмотри на свое тело, посмотри на мое тело. Мне ты не интересен. Сходу вот так вот я не смог включиться и выдать нормальную работу. Ти розумієш, в тебе очі сміються, тому я не можу зануритися в емоцію. Я бачу, що слова – це одне, твоя емоція на обличчі – зовсім інша. Пі***ос, ну почему? Егор! Когда мне поставят уже в пару с нормальным, адекватным чеком? Боже, Егор, с тобой так приятно общаться, не могу. Боже, ну пожалуйста, почему ты так относишься? Не хочу я, слушай. Ну боже, ну какие ручки? Не трогай меня. Ненавижу. Очень ржачно, на самом деле. Маленький, щупленький Дениска и здоровенный, квадратный Егор. Этот гусь не может собраться. Я когда рядом с ним стою, он обсыкает себе штаны. В чем наразі справа? Ты постоянно выходишь за образ, ты начинаешь реготати. Перший закон акторского майстерства – ніколи не звертати увагу на публику. Було дуже видно, що деяким з учасників
ще дуже важко показувати дійсно широкий спектр емоцій, і вони мають ще багато-багато працювати саме над цим. Якщо ви намагаєтесь щось відіграти, пробуйте знайти щось це в собі. Можливо, щось в сім'ї, якийсь негараз. Якщо треба пустити сльозу, треба згадати історію, яка цьому спонукала. Мені ставилось пару Стопарінським. У нас налажується одразу зрительний контакт. Тобто Яся трусіха, а я психопат. Типу, на самом деле, ідеальне совпадіння. Успокойся, пожалуйста. Ты понимаешь, что мне страшно? Успокойся, ты только кричишь на меня, закрой рот! Я порежу тебя, сейчас! Рот закрой свой! А у меня же голова, рот так не растягивается, как он орёт. Прямо аж порвало сейчас рот немного. Я не ожидала от Димы такого. Це браво! Оце було воно! Дійсно. Я смотрю на Костю. Костя просто в восторге. Олімпія в восторге. Це було дуже природньо, дуже круто. Залишився Макс. У нас нічне кількість людей. Це по парам, а я остаюсь один. Макс, знаєш, з ким ти будеш зараз в парі? З учасниками? Це буде Олімпія. Це так було приємно, чесно. Мене дуже сильно взбесило, що всі привілегії достаються іменно йому. Він має заплакати. Слухай, Макс, а скажи мені, будь ласка, а де твої батьки зараз? Мама вдома, але вона не чекає мене. А чому ти думаєш, що мама не чекає тебе? Ну, мені здається, що... Мені здається, що я їй не потрібен. Вона настільки чітко побачила, за що цеплятися, побачила, куди давити. А для мене це було навіть не складно розплакатися. Я прийшов на цей проєкт, і я навіть не міг подумати, що я зможу здесь найти друзей. Просто стояв і нил, і все. Дуже круто, що Макс так розкрився перед незнайомою особою, яку він бачить вперше. Давайте похлопаємо, да? Я не хлопала, тому що я не вважаю це актерським мастерством. Не верю. И это все фальшь. Ну, блин, я чувствую, когда человек лжет, это все ни о чем. Может, реально уже пора с такими вот фальшивыми эмоциями домой поскорей. Я вам бажаю більше сміливості і все у вас вийде. Не бійтеся щось нове в собі відкривати. В цьому є акторська гра, в цьому є моделінг. Спасибо. Большое спасибо за все, що вона сказала. І ми почали готуватися, собственно говоря, к чому, не знаю, к чому. Настроился на лучшее, там связался с космосом, все будет хорошо, прекрасно, надеюсь. Я иду первым, короче, на испытание. Я такой чисто хапанул, когда думал, что иду первый. Денис, Денис! И он волнуется, это явно видно. Нам включили телевизор. Опять нам покажут, как мы лажаем или не лажаем. Вы сегодня снимаетесь у рекламному ролику. Чем? В рекламі парфюму українського бренду BZ Parfum. Найкращий на сьогоднішньому випробуванні отримає подарунок від цього бренду. Я там одні вже підзаканчуються, думаю, треба чим-то обновитися. Ти розпиляєш на себе парфюм, після якого в тебе пробуджується певна емоція. Сьогодні моделі вже не обмежуються стандартним фотопозуванням та дефіле. Ця робота виходить за рамки. Це фешн-відео, фешн-сторі і навіть фешн-фільми. Тому дуже важливо розуміти, що все це потребує професійної акторської гри. Твоя емоція – це здивування. І я такий чисто, що? Тобто удивлення одразу на лице показало. Почали! Вау! Ти серйозно зараз? Після цього пшику ти маєш прожити якусь певну історію. А ти пшикнув і дивишся на мене. Ну як? Ніяк. Заберу волю в кулак і все буде прекрасно. Ще раз камера, мотор. Починаємо. Который чуть ли не уронил, блин. Маленькие ручки не можно духи.
Думаю, сейчас духов брызну, там начнется все. Я же так уже из себя, я уже стараюсь, я все делаю. Стоп! Нет, малыш, не то, короче. Ти абсолютно не вживаєшся в образ. Жодної щирої емоції я не бачу. Реально у мене нічого не вийшло. Я розумію, що завдання я валю. Тобто я не знаю, що мені треба такого зробити, щоб, ну, як-то реабілітуватися. Камера, мотор. Что вообще происходит? Что, он удивляется или что? Или он в шоке? Это выглядело неубедительно, вообще ужасно, ну, честно. Ну, мне очень не понравилось, как он сыграл. Удивление у меня было просто чисто так пшикнул. Вот это было мое удивление. Я думаю, Денис, ну я же такой эмоциональный, такой весь сильный из себя. И у меня вот это чисто добрый вечер, здравствуйте, думаю. В смысле? Ну, короче. Стоп! Я дуже розчарований. В нього... Прикольне обличчя. Він може стати зіркою нашого проєкту, якщо буде правильно використовувати свій потенціал. Я цього не бачу. На жаль, твої шанси вичерпано, ти можеш іти. Я розстроївся дуже з цього питання. Я VIP на цій неділі, тут такий провал. Ну і одразу по цьому питанню я вже зрозумів, що ключики достаємо, готуємося к виселенню, як говориться. Ребята, це просто жорстко. Це, коротше, реклама духов. Чого? Какая реклама духов? Это просто видеосъемка. То есть, если фотосъемка, да, там можно было красиво, знаешь, типа там встать, там пшикнуть, да. А это видео, то есть ты должен это еще обыграть дальше. Ну, реально это очень жестко. Я иду в следующее. Надеюсь, у меня получится лучше, чем у Дениса. Это будет несложно. Твоя эмоция – божевильность. Он мне там что-то рассказывает, и я уже вживаюсь в роль. Почали! Что делает Яна? Можно просто? Это птеродактиль. Камера, стоп. Все прикольно. Давай зробимо різні варіанти, не так одноманітно. Ще раз камера, мотор. Бігаю по всій кімнаті, смотрю на всі камери бешеними глазами. Мені подобається все, що ти робиш. Там щось пшикаю з цими духами, з кожним пшиком я ще бешеніше становлюсь. Я знаешь, как только ты такие духи, если так в них штыри. Она дикая просто, нашла духи, первый раз видит в жизни духи. Это очень хорошо получается, она будто реально с дурки сбежала, вот нормально это выглядит, солидненько. Больше фэшн, больше фэшн, больше уваги на парфум. Я отыграла идеально. Я уверена, что, ну, типа, если не лучшая, то точно одна из лучших я сегодня буду. Стоп. Давай пятерку. Ты можешь и ты. Спасибо. Вона майже без підказок продемонструвала дійсно широкий спектр цієї емоції, досягла піку. Вона робила круто у кожному дублі, і вона дуже добре дослухалася до моїх підказок. Это было офигенно просто. И, блин, я так зарядилась. Я думаю, что тебе Костя сказал. Он сказал, это было очень круто. Дал мне пятерик. И, блин, это было круто, просто да. Класс. Бесит, я больше, я не могу. Короче, я иду сейчас на фотосессию и буду агрессивить по полной программе. Похожу на фотосессию для того, чтобы проявить эмоции. Сейчас, всю секунду, я прорезаю испытания. Покажу, что они дураки, а я молодец. Я самый лучший здесь, я!
Камера, стоп! Було, це круто, чувак. Я реально показал мощь, показал ярость, все нормально. Я понял, что у меня наконец-то получилось вырвать из себя эмоцию и показать ее людям. Мне наконец-то получилось сработать на камеру. С этим заданием я справился. Йо-йо-йо, Костя Воровский хороший мужчина, и он меня любит. Ну все, ребятки, я, конечно, пойду, попробую отыграть там эмоции. Давай. Спасибо. Выхожу я, Костя. Тобі подобається лук? Да, очень. Круто. Її лук був абсолютно крутим, дуже-дуже їй пасував. Я стояла і думала, боже, я королева этого мира, і мені більше нічого не треба. В тебе емоція пристрасті, як, я думаю, вже зрозуміло з твого луку. А мне кажется, типа Юля по-любому справится, потому что у нее такой образ, он ей поможет в этом. Вот эта ее шторка, вот эта сексуальная, только мешала всем. Без нее было бы гораздо лучше. Зуб даю. Юля и сексуальность — это синонимы. Поэтому ей будет легко справиться с задачей. Така бедрами виляю, така кошечка тигриця вообще. Стоп. Я хочу, щоб ти слідкувала за рухами. Ти прикольно працюєш волоссям, але твої рухи поки що сковані. Камера, мотор. Почали. Начинаю приспускати цю шлейку. Типа, вообще прикусывать губу. Боже, там така любов була, я вам говорю, секс-огонь просто. Так, конечно. Мама мія! Это было слишком пошло. Я не говорю, что это плохо. Но не для нас. Для закрытого показа зайдешь ко мне, покажешь, все нормально будет. Нет, мне нравится, это круто. Она там и ноги раздвигает, и эту занавеску стягивает. Ну, именно секс. Это больше похоже на рекламу борделя. Но не духов. Без обид, Юль, но так и было. Не перегравай. Давай, ты вродлива, на тобі шикарне вбрання. Парфюм просто спокушає. Короче, меня так понесло. Подруга вообще там просто, чуть ли извиняюсь за выражение, не эти духи. Подруга удовлетворена. Надеюсь, Костик тоже удовлетворен. Стоп. Це було добре. Дуже круто, що вона не заблокувалася. Можеш іти. Спасибо. Стані. Дівчинка, секс просто була пошла. Чересчур пошла. Дуже важливе випробування, яке мало пробудити ті емоції, яких так не вистачає декільком з наших учасників. На жаль, не всі здатні на це. Ти однакова. Давай ще. Ну да, і ти, звісно, з того, що я зробила. Вийди за рамки трохи. Краще переграти. Взагалі не справилась. Все дуже плохо. Не стогни, плач. Я хочу побачити сльози. Я реально дуже сильно переживала, тому що робота була моя відстой. Ну так, реально, сужу об'єктивно. Ну давай, міняйся, давай. В тебе є ще дубль. Я расстроился, потому что я реально не включился, я не знал, как отобразить эту эмоцию, не знал, как обыграть, и я растерялся. Ну что ты замер? Давай, давай, працюем. Нахапався парфюму и сдох. Я как бы среднячок. Меня это, конечно, не устраивает, но пока так. Ну мы же не сделаем второй дубль. Софії, це фейл цього випробування. Мені стидно. Пішла я закінчувати сьогоднішній день. Закриваю, давай. На моя очередь я вихожу.
Мне нужно проявить себя сейчас настолько максимально. На минуточку, у меня был последний шанс. Мне нельзя сейчас лажать. Твоя эмоция – самозакоханность. Что вообще такое самолюбование? Я в душе не гребу. Вот тебе самовлюбленность. Вот еще одна. Все. Камера, мотор. Почали. Не ховай обличчя від камери. Так. Яка я класна. Я найкраща. Я і самолюбування – це взагалі два каких-то несовместимих поняття. Серед що яся витворяють? Непогано, слідкуй за рухами. Ти обожнюєш своє тіло, супер. А що наслідує? Фу, це мерзко. Секс сплошной був просто, я не знаю, вулиця зелених чи красних фонарів, короче, там. Я бризкую, з собою любуюсь, з кожним шиком все більше. Курточку сняла, там что-то руки себе облизываю, эти духи целую, себя целую. Яся – це приклад того, коли мої підказки, в принципі, були не потрібні. Камера, стоп. Ну, це було. Він говорить, да, клас, супер, ти справилась, вообще кайф, нереально, короче, уходи. Яся прийшла дуже довольна, слишком довольна. Яся, емоцію твою вообще не поняла, думала, ти какая-то секс какой-то там дикий. У мене була самовлюбленість, сама короче. Пошло, грязно было и некрасиво. Ну типа, ребята, серьезно, перед вами сгибается девушка, мало того, девушка-модель, и вы орете ей о том, что это типа пошло. Ну что? Рабочий день подошел к концу. Жду я Костю со своими духами. На початку випробування я пообіцяв, що оберу кращого. И я такая готовлю руки, где мои духи. И его решение было для меня неожиданным, честно. Це ти, Яся. Твоя акторська гра була найкращою. А почти ви сиділи. Вітаю. Блін, в смислі не мої духи? Ну, блін, я лучша, я вважаю. І какого х**а вони достались Ясі? Ну, типу, я не розумію. Всі, ну, Ясі, і в итоге у неї духи. Це було шикарно. Самое лучшее на этом задании было кто? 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 Я. Я получаю духи, я, конечно же, довольна, мои конкуренты нет. Все прекрасно, жизнь отличная, пахнет замечательно. Сонечка, здравствуйте. Ну, я не сильно за ней скучала, если честно. Ну, и судьи, она мне меньше всех нравится. И фотосессия с ней для меня полное счастье, потому что она мне безумно нравится. Боже, как вас давно не было. Блин, такая красивая. На бэкстейдже мы видим две обложки. На одной Аллочка, на другой Самвел. Что-то сегодня, чувствую, будет. Мне не понравилось с Самвелом, потому что там был должен я. Никаких Самвелов. Ну что, курчатка, скучали? Конечно, да. Боже, вас так давно не было. Торкнули кригу на моему сердце. Чисто подлежу. Сьогодні ви будете робити кавер на обкладинки відомого глянцю. Задача учасників – відтворити обкладинку, яку вони собі оберуть. Ви маєте самостійно розподілити між собою, хто якому стилю та образу відповідає. Я бажаю вам успіхів, наснаги і до зустрічі. Нам тут видають референси. Референси – це фотки, типа, які ви повинні типа, показати. Ну, тобто, типа, ті обложки, які ви повинні обіграти. Заметка із Вікіпедії. Давайте голосуванням! Кожне наше голосування – це нечто трагічне, епічне, от як кінець світу, от чесно. Це все голосування до с**ки?
Я быстро выхватываю эту же ложку, которую рядом положила. У меня все по плану было. Finisher. В смысле, блядь? В смысле? И тут Юля хватает эту обложку. Ой! Нифига, подруга! Какого хуя она берет обложку и забирает ее себе? Потому что я хочу эту обложку и забираю себе. Когда все! Я беру обложку, у меня не. Естественно, мне это не понравилось. Чего вы похватали, какая дебила эти обложки? Алиса проявилась. Я ее отжала законным путем. Да, это абсолютно нечестно. И вы все как придурки молчите. Закрой рот. Я мама квочка, всех подбила. Алисе сад и огород отдаем. Да. Бери сад и огород. Закрой свой рот. Не вообще. Буду я закрой свой рот. Не хочу. Она мой враг number one. Она вся такая, типа, плакса, там все дела. Им жалко, и они, типа, закрывают глаза на то, что она их ***ет. На меня это не действует. Господи, так она уже угомонится, я не понимаю. Просто агрессор с большой буквы. Плоско! Вы порвали плоско! Это Лис, я такого не ожидала. Это ж тихоня наша не матерится, не пьет, там не курит. Она на меня первая начала толкаться вот так вот своим взглядом, своим вот этим... Блин! Я так ждала какого-то момента, чтобы ей втащить, и вот этот момент настал. Тебя толкает! Дура какая-то! Я честно! Я разочарована в каждом человеке, потому что они тупо стояли как овощи, когда Яна нападала на меня, и никто даже не возразил. Вы такие гнилые! Она подходит ко мне, нападает, толкает ни за что, а вы стоите и смотрите, вы гниль! Ты меня первая начала толкать! Нет, ты меня должна никого защищать! Я не против, я сделаю это, я справлюсь, сад и огород, отлично. Мне обидно то, как вы поступаете просто. Я высказала свое мнение, что Юля взяла вот так вот молча, и все. Ты хотела справедливо, мы решили. Все. С горе пополам распределили между этими клоунами обложки и пошли на грим. Впервые в жизни надел стринги. Блин, у меня такие шорты, они тоже, блин, впиваются в пердак или немного, так что недалеко ушел. Вчера я была стервой, но сегодня я садовник. Я именно в своем стиле, физручка, все четко. Леша, привет, дуже рада тебе бачити. Привет, Соня, мне тоже очень приятно. Олексій Грисюк – український фотограф, який працює в жанрі фешн і б'юті-зйомки. Третє випробування цього тижня, і наші учасники продовжують... шукати свій власний екстра-стиль. Я щиро вважаю, що перед тим, як шукати щось своє, треба навчитись відтворити вже щось загалом відоме. Моделі будуть мати за референс світові, відомі обкладинки глянцю, які ми з тобою mm-hmm. добре знаємо. Yeah. Якщо модель не впіймає той настрій, який несе у собі та чи інша обкладинка, то всі її тотожні позування, вони ні до чого, тому що картинка буде про інше. Що ж, я з нетерпінням вже чекаю на нашого першого учасника. Соня на прошлом как бы, отборі сказала мені, що за мої волосаті ноги. Ти у волохатих чорних штанцях. Це виглядає іл. Представ, що це секс! Боже. Ти прям лишився дівственності. Да, ні. Ай! Всю! Я такой, думаю, боже, как будто 500 гривен порвали, столько боли. Я думаю, то, что мне сделали сентепляцию, это в любом случае огромный плюс. Это в любом случае мне должно помочь на фотосессии. Боже, кто тут у нас идет? Цими своими ніжками виблискує. До речі, слава Богу, продепільованими. Ой, тобі не холодно, Китя, ні? Ну, под штаніки збрілі. О, так, ну дивись, тепер, як стало гарно. Буду тепер під двома одіялами спати. Він має донести нам, що він насолоджується вихідним. А це має бути легкий, вальяжний кадр.
Ты зараз як корнішончик у баночці. А я одразу зрозуміла, що зйомка буде дуже довгою, оскільки він мостився мало не 20 хвилин. Таке напряжене лицо, як будто ти рожаєш. Покажи нам повний відрив. Я просила Дмитра продемонструвати свій оцей вихідний. А все, що я спостерігала, це якісь дикі кульбіти на ліжку. Поки як ота зелена жабка в болоті. А я жабок боюсь і не люблю. Понятно, что настроение съемки теряется, что я теряю контроль над ситуацией, что все идет не так, как я хочу, и не так, как хотят все. Просто покажи вот свой выходной. Не обязательно тебе лежать все время вверх тормашками, закрывая глаза. Я хочу встать на голову, отпустить резко руки, и получится кадр, как будто я стою на голове. Типа, это необычно, это креативно. Був у мене один такий вихідний. Но... Я собі пообіцяла, що більш в мене такого не буде. На жаль, дуже погана модельна робота. Ой, котику, з таким вихідним хочеться мерщій на роботку. Біжи, котику. Собственно говоря, наверное, успех при тих ногах не заключався. Ну що, займаємо наші місця. Ну що? Модна, хороше. Можеш якось абстрагуватись від того, що там тебе павук? Що, ой, ти сіла на курку. Врятуйте свинку! Ну що? Павучок заснув у відосі. Тварини, як діти, вони дуже сильно відчувають настрій того, хто поруч. Дивись, Ясь, в тебе немає кадру. Цей поросенок, він просто істрапав мені все діло. Понятне діло, що я не могла абсолютно ніяк, ну, собратися, типу, на зйомки. Я просто пыталась как-то, блін, вижити. Аліса, наразі ти найгірша. Я це розумію. Спасибо вам большое, что вы меня полностью подо***ли. В общем, фотосессия у меня не удалась. Пожалуйста, Алиса, бери, наслаждайся. Расстроена вообще очень. Все, давай, то відпускати, бо мені шкода ж тварин. До свидания. Так багато в нас часу витрачається на те, щоб розкачатись. Я вважаю, що це не рівень вже п'ятого епізоду. Сегодня я краше всех, лучше всех. Я передам сполна этот образ Ким Кардашьян. И тут же Денис подлетает, все подлетают. Они решили позариться на самое драгоценное. Конкуренты. Все Ким Кардашьян, потому что подмышки не бреет, ноги не бреет. Все мужские глядят с волосатыми подмышками. Да ты дура женщина сейчас! Насчет подмышек, тут, конечно, вопрос спорный. Блин, подмышки брить надо. Мы настояли, и он не мог противостоять. Фу, девушка, как вы туда лезете? Да пи***ц, как страшно. Ты что, баба? Успокойся. Я вообще на пи***е в платье. Там реально, ну волосни, ну там новая цивилизация родилась. Да, нет, да. Я вас умоляю, уже поздно, уже поздно. И мы и этого петушка, короче, обскубали. Уже он как народ. Пуся, дыши, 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 дыши. Теперь вы роженица. Вот это можно сказать кастрация, честно. Теперь все мужские глянцы будут без меня. Все, я сейчас выхожу. Я захожу на испытание, и я ничего не вижу, я просто слышу голос Сони. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Mr. Blue Lagoon. Сегодня мне исполнилось 22 года. Это день рождения. Уже заведомо стало лучшим днем рождения моей жизни. С днем рождения. Дякую. Сама Соня Плакидюк тебя меня поздравляет с днем рождения. Я не верю своим глазам, что я тут, что это для меня все. Шикарно выглядаешь. Я просто в восторге от того, как я выгляжу, типа. На референсі Макса скандально відома пані Кім Кардашьян позує із пляшкою шампанського і з келихом на дубці. Я вважаю, що тортик має теж відіграти певну роль у світлині. Там було шампанське, а в нас буде ще й торт. Ну чому би ні? Поїхали. Жопа топирю.
«Ёшкины коты». Я жрал этот торт, как просто самый-самый лучший торт в своей жизни. Боже, мене аж окуляри запріли. Мені дуже імпонує, що Макс проявив таку саму іронію і не побоявся вийти до нас у латексній сукні. Це круто. Все те, що я повинен був показати, я показав. Це було смішно, це було з таким запалом. Він виконав своє завдання круто. Ну давай, красиво, піди вже, Кім. Гарного вечора. Я доволі з собою, безумно з цим тортом, бігу вже к ребятам, думаю, ну угостіться, на будь-якому випадку. Доставте мені кусок маг. Я так розумію, що це світлина з нашим переможцем минулого сезону. Що це за м'ясний мен до нас прийшов. Він обрав собі обкладинку, на якій позує сама Леді Гага у своєму дуже скандально відомому вбранні із м'яса. Тебе так труситься рученятка? Здравствуй ще раз. Привіт. Яна не дарма обрала обкладинку з тенісисткою, оскільки вона цей вид спорту дуже полюбляє. А що ти найбільше полюбляєш у тенісі? Стони. Починаємо. Отако, вже порвали майже фон. Все впало. Давай зі звуком. 3-4. Трохи не впісялась тільки що. Ти вирішив, що якщо будеш повторювати всі позування Самвела, то це вірний шлях до перемоги? Цей тиждень у нас присвячено вашій емоційності, акторській майстерності. А ти просто кривляєшся насправді. Ти своє красиве личко поплюжиш дивними виразами обличчя. Я не знаю просто, що мені робити з цією емоціональністю. На жаль, поки що цим учасникам не вдається ні втілити референс, ні впіймати настрій, ні вразити фотографа бездоганною роботою. Я теж хотіла б якусь там фешн, все таке, висока мода. На мене напялили діда. Вот. Капець, Софі! Тепер у нас і не Софі, і не Сосі, а Сосо. Софі, як ти себе відчуваєш? Не очень приятно. По той причине, что я девушка необычная, это факт. Я от одного образа убегаю, тут меня возвращают, мой обратный образ. Правда вас отрисовала, теперь это не девушка, а трансгендерный мужик. Я тебя ударю. Я даже с усами могу быть женщиной. Даже у Сережи. Мне тебе идет реально. Армен, усы, все стало на свои места просто. Я уже не могла сдержаться. Я не знаю, что со мной вообще происходит. Мне очень как-то было не по себе. Какой ужас. Убереть просто. Фу, какой ужас. Не хочу. Мне даже бесит то, что я жалуюсь, но я хочу, чтобы меня прочувствовали. Мне больно, мне было неприятно. Мне так надо стараться, чтобы выглядеть красивой девушкой. Так стараться надо как-то держать себя, чтобы там кадык не показать свой, когда из меня выпадет. Ну, не хочу. Наступною до нас завітала Софія, до речі, дуже неочікуваному образі шикарного мужчини із десь із 70-х. І якщо Софія зуміє все це подати із потрібним настроєм, то це буде дуже яскраво. Софі, ти поки що настільки розстроєна своїм образом, що це віжу навіть я, яка сижу збоку. Извините, я волнуюсь. Проснись. Мені потрібно показати мужика, бабу з усами, або дівчинку? Мужика? Веселее, блін, це ж 70-е. Ти бачила коли-небудь каталоги моди мужської 70-х? Там такі мене, вони в такому екстазі від себе в в'язаних труселях. Що іноді аж страшно. Я в душі не ебу, як виглядали мужчини в 70-х. А я вирішила імпровізувати. Давай. Круто. Ну, в этом что-то есть, ну, правда. Мені подобається робота Софії, подобається, як вона зловила оцей іронічний настрій. Дуже весело. Так, а Марчева. Давай в динаміки.
3-4. Три-чотири. Фіксируйся. Робота з нею була однією з найприємніших. Або навіть найприємніших. Не без нашої, звісно, допомоги. Ти одна із лучших сьогодні. І тільки на цьому проєкті я розумію, що вже в моєму обліку Софії упоминання о прошлом моєму мені робить больно. Это как будто становится более моим личным. Я вообще в жизни не знала, то, что я столько эмоций прощупаю. Це обкладинка до нашого сезону ТМПУ. ТМПУ, да. Ба, який кмітливий. Взагалі мені подобається ця фінансова сцена. Ніжка. В неї, на мій погляд, один із найкрасивіших референсів. Модель позує на гойдалці. Оце круто, давай ще. В мене тут таке видовище безкоштовно. Давай, все. М, я не знаю. Боже. Ну, наверное, это М. Дура, ныряй, потому что я ще топлю тебе. А ти, Кім, справжня подруга. Щипни його там за сідничку, щоб він огля. Щипай. Ще яка там літера? Ух. Я, короче, походу, новая обложка журнала ТМПУ буду. Ты была крута. Спасибо огромное. Не знаю даже, как это все объяснить. Ну так круто, мне даже слов. Я не могу их подобрать. У меня такой понос какой-то, я не знаю. Знаешь, дуже артхаузный, але є. Дуже витрясливый. Я, в общем, пошла. Постараюсь. Давай, счастливо. Постараюсь. Я сама видрала це фото. Юля обрала, мені здається, найпростішу обкладинку, тому що Кендал Дженнер, що позувала на ній, просто стояла під дощем у модному дощовику. Мокра дівчинка. Я починаю позирувати. Починається цей дощ ледяной. Реально холодна вода, я стою в... Хочеться щось цікаве, поки що десь сумнувато. І динамічно міняй позу. Ну, динаміка так динаміка, пожалуйста. Медленно, дуже медленно працює. Пальто підкидує. Ти везде одинаковая. Спинись і добряче подумай, що ти робиш. Соня починає дивитися на мене, і я не можу зрозуміти, чому. Мені не подобається тенденція Юлі до того, щоб бути просто красивою. Щоб всі нею милувалися, всі казали, боже, яка красива дівчинка. Покажи нам щось інше, бо цю Юлю ми вже бачили. У мене вже сльози наворачуються. Слава Богу, там тут дощ був, що Соня не виділа, що я ще розрів'ялась там. Ти не зрозуміла нашу задачу. Можеш іти. Ты что плачешь? Да нет, не плачу. Я перепробовала все варианты, но не хочу. Вода долилась правильно? Так а что в итоге? В итоге? Да меня выгнали, ну как не выгнали, она сказала, типа, все, давай, пока. И я не понимаю, как, ну серьезно, у нее такие охуенные данные, и ну типа, как она может не нравиться? Той тиждень, де потрібно проявляти свою емоційність, вона вже завалила. Ти можеш під угрозу вилітати. Ну, класс, ну все, слышь? Просто ни в чем я не понимаю, что от меня хотят. Лёш, я тобі дуже дякую за те, що ти був з нами. Сьогодні, сподіваюся, не всі наші учасники тебе розчарували. Ні, не всі. Їм ще є над чим працювати вдома, перш ніж розказувати нам про те, що вони мріють стати відомими моделями. І питання, звісно, сьогодні дуже емоціональне для кожного із нас. Да. Третье испытание, я не могу себя проявить полностью из-за каких-то незаурядиц, которые особо от меня не зависят. Все, короче, я лучшая, у меня аж такая корона на меня наделась. Надеюсь, что это как-то меня вытянет на отборе. Очередное утро, прекрасного дня, мы просыпаемся, все залипшие спускаемся вниз. Ой, красота невмирища. Солененько.
Короче, смотрю, Алина голова на всю стену. Я что, попал в этот, как его, блин, в космический какой-то мир, я не знаю, что мне там задания сейчас будут давать спасать Вселенную. Привіт! Якщо ви думаєте, що для церемоній, івентів, вечірок модели завжди купують собі одяг, то ні. Дизайнери або дарують нам речі, або просто дають вдягнути. У вас сьогодні дефіле, і я раджу вам добряче до нього підготуватися. Зараз в режимі онлайн ви маєте можливість обрати собі дизайнерські речі та створити стріт-стайл-лук своєї мрії. Я обожаю стрит-стайл, я постоянно одеваюсь в этом стиле. Из любого, даже свадебного платья можно сделать лук в стиле стрит-стайл. Можно я сейчас всем покажу, что такое стрит-стайл-лук? Ой, Таня, что-то ты накрутила. Ну да, это и есть, типа, стрит-стайл, это когда много всего, и оно все крутое, и оно все как бы комбинированное. Фишка в том, что мы будем эти вещи мерить на себе, на нас будет светить луч света голубого, и эта шмотка будет проектироваться на нас. Ну, блин, я эти нанотехнологии, блин, конечно. Футболка белая, сверху на ней бельевой топ, черный. Да. Ну это прикольно. Начинаем мы выбирать луки для испытания. Не, вот эту юбку, водолазка без плечей и вот это... Ну, это чёс. Смотрим, смотрим, все девочки. О, это возьму я, это я. О, сегодня эта юбка девочки моей, я ее первая заняла, все, мне очень понравится. Я там увидела такую надпись на поясе, мне прям как-то это было прикольно, немножко стрит-стайл. София, я честно в натуре тебя не представляю в этой юбке, это будет какой-то бред. Это будет именно, что на рынок в Одессе пришла, на привоз, ну реально. Я думаю, что вообще парень, пусть одевается как чмо, заваливает, и мне же на пользу, ну типа... Это пальто с юбкой, да, я хочу это пальто вместе с юбкой. Я это, как его, завяжу рукава, раскрою полностью пальто, оно не будет таким приталенным, и у меня будет все темный лифчик. Будет стрит-стайл, я считаю. Ребятам вообще не понравилось, я решила их вообще не слушать, потому что, ну это реально, это был стрит-стайл. Всех нарядили как на маскарад, блин. Мы идем на встречу к экспертам, вылазим, что уйти, не знаю. Дождевые черви, то есть под земли. Ого-го-го-го! Ничего себе! Класс! А локация была просто офигенная. Там подан чисто Голливуд. Я думаю, как уличный такой вот стиль вот этот вот, он совпадает с этим подиумом. Крутые тачки, мужики около тачек, красная дорожка, боже, Сережа, Соня. Ну, вот все то, что надо мне в данный момент. Популярная модель – это та, яка не тільки постійно працює з відомими фотографами та дизайнерами, а ще й регулярно з'являється на шпальтах відомих видань та блогів. Зараз у вас буде дефіле, під час якого ви повинні вразити нас своїм образом і манерою. В смысле манеру? Що це значить? Ну, типа, манери, як би, понятно, і у чоловіка є якісь свої манери поведення. Но показати це в дефіле? І саме ті учасники, які вразять нас найбільше, сідають у ці розкішні автівочки. Боже! Та вирушають у вирій світського життя. Челюсть така просто відпала. Господи, наконец-то я буду в люди. Я вже тут одичала, я там вспомнила Одесу. Думаю, господи. Ну, типа, по-любому, це должна бути я. Я вот этим вот луком заработаю себе эту машину, сяду в нее, поеду и покажу, что вот так должна выглядеть топ-модель по-украински нового поколения. Завданням цієї трійки заслужити увагу фотографа, завдяки якому один із вас потрапить у хроніки відомого інтернет-видання. Я хочу попасть в інтернет-издання, і в здання, і на вечеринку хочу светську. В общем, буду старатися пихтіти, потіти. Софія, а вийди, будь ласка, сюди. О. Ти впевнена у тому, що ти задоволена своїм замовленням? На 60% довольна. Я б на твоєму місці пошукав би щось інакше. Я как-то немножко переволновалась. Жалко. А ви вільні і ви можете йти на бекстейдж. Ребята, я сейчас хапанула, потому что это полный
Извольте. Ребят, мне нужна помощь. Дениска. Кого? Ты не хочешь мне помочь? Нет, котик, тут сам мне каждый сам за себя. Ну чем тебе помочь? Морально или физически помочь? Или материально? Тебе что, последние трусы отдать? Или мелочью помочь? Ага, Максим, а ты не хочешь мне помочь? Я занят. Кто-нибудь сможет мне помочь с луком, ребят? Софи, ты его выбирала сама. Я тебе говорила о том, что это шлак. Ты говорила, что нет, это лучше всего, я сделаю классно. Вот, доборолась? А мне было очень обидно. На протяжении всего проекта, когда меня кто-то просил о помощи, я всегда не отказывалась, просто помогала. А и не надо мне помогать, мне нужна косметика и все. Окей, если вы так хотите. Софа просыпается. Я буду делать себе самолук. Все сделаю сама. Если кто-то ко мне подойдет, вот, фиг вам. На цьому тижні наші учасники шукали свій власний стиль і вчилися відчувати свою фактуру. Зараз у нас таке підсумкове дефіле цього тижня, на якому я дуже хочу побачити учасників з їх авторським власним стилем. Сьогодні ми маємо побачити максимальну кількість яскравих луків. Кожен з учасників має вразити нас своєю манерою дефіле. І той, хто з трійки найкращих все ж таки потрапить на шпальту видання, той і стане переможцем сьогоднішнього випробування. А для мене дуже важливим є, щоб зараз дефілюючи, наші учасники продемонстрували все, чому вони навчилися цього тижня. А саме авторська хода, емоційність та впізнаваний стиль. Ну що ж, дуже цікаво, хто відкриє цей показ. А я зараз виходжу на подіум перша. Всім докажу, що я побідітель цього завдання. О! О, боже. Яна. Я йду, і я нервничаю, і йду такою борзою походкою летящою. Вона дуже агресивно розпочала. Поведінка Яни на подіумі була дуже агресивною. В той самий час її одяг був дуже стриманий. Я присідаю така, йоу, уличному, типу, все чітко було. Боже, це мені якийсь привіт з минулого сезону. Мені здається, вона мала лизнути вогник щойно. Стою, де двері від машини відкриваються. Мені здається, що вона не гідна поїхати на світський захід. Ніхто там її фотографувати не буде. Ушла. Обідно. Нічого не відкрилось, ухожу. Для мене стріт-стайл – це коли фотограф, що працює у заданому стилі, просто не може пройти повз тебе. Яна не зрозуміла, що вона має зацікавити, що це має бути сміливий лук, і цей лук має відрізнятися від того, в чому вона ходить повсякдень. Що не так? Я не знаю, що не так. Ну, типу, я зробила не просто точку. Що ти таке зробила? Вона сказала, ні, вона в кінці зробила так. Це було так. Все, короче, пацани, дівчонки, пожелайте мені удачі, я пішов. Щоб ти не сів. Желаємо, щоб ти вернувся сюди. Буду зараз показувати свій стріт-стайл, короче, все буде чітко, все буде нормуль. І я по любасу поїду сьогодні на тусу. Вихожу, достаю стволи, стріляю там, не знаю, по вороб'ям. Найяскравіше, що він має, це колір його волосся. Іду, уверенная походка, ровний пацик шагає по райчику. Що це було? З
смысле, что это такое? Блин, это ж я, блин, что, первый раз видите меня или что? Він стільки всього придумав на точці, бутерброд на скору руку. У нього шанси є, якщо чесно. Одет, как бы невзрачен, а при этом у нього красні волосы. Перший раз в житті ми живемо в часіку, щоб він побыстрее прийшов. Жду-жду, втикаю, смотрю на красну тачку, вона смотрить на мене. Що ти мені скажеш, Сергійку? Я кажу, що ні. Він залишився в образі такого стриманого хлопця, пацана. Так-так-так. Ні. Мені абсолютно не сподобався цей лук, і я вважаю, що ця модель не гідна того, щоб опинитися в хроніках стрітстайлу. Ладно, ладно. Ми ще зустрінемося на вулиці. Я так тебе рад бачити, чесно! Єгор, я так скучав за тобою. Всі ж ради, блін, ага, блін, не пройшов, молодець, типа, ні одна з**ка даже не сказала, не розстраювайся. У мене образ мейк, покажу, як потрібно ходити і як потрібно проявляти свою індивідуальність. Так виглядає 99% дівчат 99,9%. На дискотеках. Ой, Боже. Мене ж скривило, якщо чесно. Ні, Юля. Це повна цель сесть в эту машину. Ну, на светское угодье, не домой, конечно. А чем відрізняється це дефіле від повсякденного? Це я так за хлібом би ходила би, навіть сміття би кидала. Денис не їде на вечірку. А я розстроївся. Я просто не розуміла, що вони хочуть. Королева стрітстайла, звісно ж, я. Боже. Це стріт-стар? Хто здивується синім джинсам і білій футболці? Ніхто. Ну, погано це було. Кінець тижня я сама собі. Наразі учасники не демонструють авторську ходу і чи аби який смак і стиль. Особистостей ми поки що не бачимо. Усі учасники виглядають, наче звичайні пересічні громадяни. Я йду следующая, я готовлюсь. У нее очень классная куртка, но внутри мне не нравится образ, честно. Мы много раз по поводу нее ошибались. Це перший яскравий лук. Нарешті ми бачимо, бодай, щось цікаве. Її одяг був підібраний зі смаком. Хода підходяща. Вона дуже впевнена. Мені імпонує її манера. Манера ходи, манера подачі себе. Я себе чув до дуже довго ніяту. Ти їдеш на вечірку. Сідай в автівку. Відкрилися двері першої автівки, і це значить, що Яся вирушає на подію. Блять, який клас! Якщо б я був фотографом, я б, звичайно, почав її знімати. Я в такому восторгі, у мене просто немає слов, у мене пересохло горло. Да, я в чорній тачці. Я перша сіла в тачку. Це друга моя перемога на цій неділі. Я дуже щаслива. Ясю посадили. В смысле? Духи ебать, это ей... Я в шоке, реально образ, ну, отстой. Мы поняли, что первая машина занята. Я чисто хапанулся, это Яси. Я пойду попробую сейчас. Да, ну, пойди. Да. Все равно вернешься. Давай, ну, петля. Сейчас я найду на испытание, это будет огонь просто. Шагаю в своем, собственно, стиле такой, немножко на дерзкий, яркий такой все. Честно кажучи, поснула с перших его кроков. Таке нудне і кволе дефіле. Думаю, боже, какое класне, це дуже круто. Такое, ставлю руки, короче, вот так. Абсолютно звичайна історія. Кому цікавий повсякденний стиль одягу? Нікому. Хлопець собі хлопець, хлопець у червоних кросівках. В такому луці ти можеш потрапити до стрітстайлу, тільки якщо ти, ну не знаю, Бред Піт. Вільний. Ти знаєш, я запам'ятав колір волосся і колір взуття. І все. Короче, я розстроївся, прийшов, ну реально були великі надіжди, що я попаду. Мені дуже стидно за свою роботу. Дмитро йде наче на пари до університету. Так виглядає кожен другий студент в університеті. Так. Не вийшло.
Це одногрупник Дмитра. Нехай навіть не зупиняється. Мені здається, що неможливо було вдягтися ще сиріше, ніж ми бачили щойно. Та йди, ні. Настроєння плохое, тому що я уверен був собі. Хто до нас іде? Хто-хто? Коні в пальто. А навіщо він так косолапить ноги? Вони всі, наче, навчаються в одній групі. Ага. А лук Максима нічим не відрізнявся від усіх чоловічих луків, які ми сьогодні побачили. Біжи, Максимчику, ти вільний. Ну, не в***ь, у нього ж навіть емоцій нет. Наші хлопці сьогодні дуже бояться бути яскравими. Я не розумію, чи то реально у 2018 році молоді люди не знають, що таке стріт-стайл, чи вони просто знехтували нашими вказівками і вирішили, що вони вже такі прекрасні і круті особистості, що вже можна випускати їх і завершати проєкт. Коротше, да, я погнала, мені... Ждем тебе! Не садись, не садись! Она, мы для нее место это держим. Что ты начинаешь нервничать так? Внутри мой огонек, фитилек начинает так палать жестко. Так, что-то цікавенько. Мне дуже подобається, як рухається її волосся під час ходи. І ноги, до речі. Катя, вона йде по подіуму як королева стрітфелу. Я представляла, що я в тому образі, як була у Соні на обложці, своєю шалью, занавіскою, така соблазняє Нікітюка. Сексуально. Так. Катя – це якийсь ковток свіжого повітря у цьому нудному дефіле. Оце була та хода, на яку кожен обернувся б. Становлюсь возле машини, жду, як би, рішення. Сідай у червону автівку. В смысле садись в машину? Я слышал крик! Катя не вернулась! Что ты такой девочки, блин? Спасибо! Я вас люблю! И мы тебя. Це був такий еротичний стріт-стайл. Я так рада, що я сіла в цю машину. Я просто в шокі. Я красива, розкошна, в класній тачці. А остальні всі викусіть. У нас залишилася лише одна автівка. Осталось одно місце. Іде Аня і Софі. Уже підпікає, як би, там от десь ніже пупка. Хочеш попасть, да? Да, я дуже хочу. Я в собі, ну, не знаю. То, що мене Сережа немножко наругав, мене це немножко так підкосило. Я розумію, що мені потрібно зібратися всіми силами, Совенька, давай. Я себе чувствую органічно, в общем, я в своїй стихії. Готова йти і завойовувати свою класну тачку. А що це за фея? Оце, до речі, щось цікаве. Я йду розкачуючись такою походкою. Я представила, що у мене ось тут от бумбокс, і я така вся йду. Слухай, ну, мені подобається. Мені подобається теж. Іду я по подіуму і просто чувствую этот мой красный цвет. Я же так люблю красный цвет. Я йду, і він мене заряжає. Подхожу на точку, и, ну, блин, немного, конечно, очково было. О, боже, так гарно все починалося. Стрит-стайл, типа, объединение с улицей, его контакт. От так. Що треба було ось так зробити. Я думала, Аня сяде, і все, Аня, ну що ти така, да, ну бред. От зараз я уверен, реально, що Аня сяде в машину і поїде, все. Дуже сильна надія на те, що експерти вийдуть все-таки в кінці і заберуть мене. А може ти Софа і Аня не подобається? Я стою просто, стою. Просто таке от лицо потеряне немножко. Походу Аня сіла, довго нету що-то. Сідай у білу автівку. Софі, іди, сідай. Я думаю, що саме моє зауваження допомогло Софії бути трошки яскравішою. Крута манера, все дуже органічно. В неї достатньо яскраве персоналіті. Та ні, не гані. Блін, я реально розстроїлась. Реально, у мене була класна точка, в якій я була уверена. Страшенна точка, ні на який івент вона не вирушає, тому що ми потім будемо червоніти ще 32 тижні після її такого фіаско. Три машини зайняті, Залі. Фу, здесь мужчина мне плакать нельзя. Вкус победы – это когда шикарная женщина в шикарной машине с шикарным кавалером сидит. Даже улыбнитесь уже. Трансгендер едет на вечеринку.
выпилила два больных глаза красные, вышла в лифчике и села в машину. Я просто адекватно от того, что в машине сидит Софи. Я вот прямо сейчас потом готов пойти вытащить этой машины, потому что типа ей там не место вообще. Блин, ну какого она там? Наверное, достаточно для того, чтобы сесть в машину и быть лучшим, просто иметь татухи на теле, просто иметь фиолетовые волосы и просто выйти в лифчике. Наші учасники рушають на вечірку, а ми з Сонією підемо лякати фотографів стріт-стайлу. Чому ж лякати? Принаджувати? Наразі лише три дівчинки вирушають на івент, і одна з них має потрапити до хронік стріт-стайлу. Вижу, фотограф начинает фоткаться. Мне нужно проявить себя сейчас настолько максимально. Я как поворачиваюсь, беру просто стакан яси и в нее. Иди отсюда! Мне надо просто кусать, рвать, царапать, выгрызать этот приз. Реально было классно, эмоции просто море. Это реально, это было так круто. Неизвестно, кто из нас победит. Ой, сегодня, значит, у нас отбор. Сегодня будет отсев ущербных. Была очень сложная неделя для всех нас. Поэтому сложно представить, кто будет просто в номинации. Есть какие-то предположения у вас? Я думаю, что я буду в номинации сегодня. Попадут люди какие-то номинации, и я чувствую, что я один из них. Реально очень хочется, но такое ощущение, что вот я на этой неделе был слабее, чем другие. Думаю, что я могу попасть в номинацию. Я прям вот чувствую, что могу. Просто кружок экстрасенсов. Все чувствуют, что могут попасть. Нет, просто эта неделя лично для меня она была очень морально сложной. Сегодня переживают все. Вітаю вас на відборі. Сьогодні з нами не буде Соня, але вона записала відеозвернення. Всім привіт! На превеликий жаль, я не зможу бути присутня на відборі, оскільки маю дуже важливу зйомку за кордоном. Я безумно рада этому. Ничего личного, но она мне не нравится. Я удивилась и была реально разочарована. Она единственная, кто меня похвалила за эту неделю. Цього тижня мы дали нашим участникам возможность найти свой собственный стиль. На моем задании участники залишили свою зону комфорта. В нас тільки трьом дівчатам вдалося нас дійсно здивувати. І тому одразу з подіуму вони сіли в розкішні автівки і поїхали на тусовку. Яся, Катя та Софі боролися за можливість потрапити на шпальта світського видання. А ім'я переможця ми дізнаємося трішки пізніше. Хочеться узнати, як чувствується победитель прошлої неділі. Я розумію, що я буду на цій неділі відгрібати за всі мої. Чемодан забрав, щоб із кімнати виїжджати. Все беру, не переживай. Ой! Висвічується моя перша фотографія. А що по лицю? Дети, не плавайте на глубину, а то вас будет ждать Дениска. Все, ребята, я пошел. Ну, фотограф, конечно, говорит, что это что-то артхаусное такое будет. Но я не думал, что настолько глубоко артхаусное. Ну, типа, реально фотка отстой. Як тобі фото? Ну, по задумке очень круто, но вот по лицу, по самому результату это ужас.
Зараз побачимо відеозвернення від Соні. А Денисе, в тебе гарним вийшов і процес, і результат. Хоча завдання в тебе було дуже складне. Очень було приємно. Ти слышиш? Блін, круто. Ну що, смузі, VIP-джакузі. Подивимось відео. Ну, я вже готов, тому що в ньому будуть. Мені здається, що тобі спекотно весь час, і ти це показуєш. Емоція здивування, я перекладаю. Это вообще не удивление. Это какое-то высокомерие, это типа да. Я ти був схожий на учня, який не вивчив урок. Я дуже розчарований. Ти був першим учасником, якому дісталася VIP-кімната, але вона тебе дуже розслабила. Ти вільний. Трошечки відчуваю себе зараз ріелтором, тому що здаю кімнату. Перший мешканець з'їхав. Я перший раз в цьому коридорі. От психологічний такий коридор, тяжелий, іменно, от іменно такою нагнітаючу обстановку. Жорстко. Ну, хорошенько так іменно. О, Яся! Так фотка нормальна. Да, вот именно. Ныла больше всех, а фотография хорошая. Ага. О, Ясю, Ясю. Оп, Соня, здравствуй. Шановна Ясю, я дуже засмучена твоєю роботою на фотосесії. Мне было тяжело на этой съемке, но я выбрала то, что я как бы боялась. На дефіле моделі ПАД у Ясі були такі штучні фейкові емоції. Давайте подивимось відео. Вау. Скажи, круто. Ну це вже готова реклама. А ви говорили, що в мене пошло було. Мушу відмітити, що наші номінації дійсно працюють. У випадку з Ясею це точно. І ще я хочу додати дещо. Як бачиш, твоє фото зі вчорашньої вечірки так і не з'явилося на екрані. А це означає, що ти не потрапила у хроніки стріт-стайлу. Ти перемогла вчора, однак сьогодні ти програєш. Я йду по коридору. Думаю, блин, капец, ну, реально, очень, типа, стрёмно. О, да иди отсюда! Ну, мы все думали, что ты будешь в номинации. Робинзон Крузо. Топоринский. А твои трусы держали за счет промолчи. Доброго дня. А вона когось хоче вдарити? Що з ногами? Що, красиві ножки? Це плаття з мусорного пакета? Дякуємо, що побачили це зараз, а не коли він стоїть перед нами. Лексі! Ну, крутая фотка, блін, мені нравиться, чесно. У нас підбори в студії. Ми чекали скільки тижнів? Как и обещала, Алле приехала на отбор на каблучках. Это супер эмоционально. Який погляд. Як круто. Поки що твоя робота, вона дуже нестабільна. А що заважає тобі розкритися? Ну, є багатий спектр емоцій, просто я не вмію їх застосовувати правильно і вчасно. І я хочу цьому навчитися дуже. Ми бачимо твої старання, але працювати ще треба багато, багато і багато.
Опять этот коридор, опять мысли о том, что нету четкого замечания, нету четко слов по поводу того, я хорош или плох. Здорово. Поздравляю. Иду, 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 туфля выскакивает, я уже забила туфли, просто взяла их в руки и пошла дальше. Я посмотрела свое видео с духами. Я сама чуть от себя не кончила. Я ненавижу этот коридор. Вот всей душой и телом, потому что туда идешь, в голове столько эмоций и такое непонятное состояние. Максим. Иди сюда, иди сюда, иди сюда. Боже. И дружба опять. У меня такая крутая фотка, вы себе представить не можете. Отвечаю вам. Меня так трусит, я жду свою фотку. Катя, боже. Смотрю, думаю, ох ты ж. Подождите, это я? Вот эта мадам на фото, это я. Реально такая фотка офигенная. Здравствуйте. Добрый день. У меня зуб на зуб не попадает. Стою, передо мной Алла, Костя, Сережа. Що я хочу сказати з приводу твоєї роботи? Нам з фотографом здалося, що вона була найкраща. А що ти там таке робила? Оце круто, давай ще. Ох, вау. І це одне з найкращих фото у цьому сезоні, як на мене. Я б роздрукував це фото і десь би повісив на робочому столі. Одна з найкращих на показі, дуже круте падіння, дуже круті емоції. Я думаю, капець, я думала, що я завалила це испытання, оказалось, що я була лучше. Yes. Твій лук на вчорашньому показі був далеко не найкраще. Я так розуміла. Однак та подача, з якою ти йшла, ну, я вважаю, що кожен фотограф, він би обернувся до тебе. Сексуально. Так. Саме тому ти поїхала на вечірку. Ого! Она в кадре одна. В смысле? Да, все, походу, да. Она выиграла. Какая с***а? Я в шоке. Ты знаешь, что означает, что твое фото зараз на экране? Нет. Ты потрапила до відомого медиапорталу. Честно? Я не верю, если честно. Капец. Я очень надеюсь, что мои родители это увидят и будут очень гордиться мной. О, все, я начала плавиться, красотка поплыла, так сказать. Надеюсь, папа мной будет гордиться. Короче, ждите меня на популярном медиапортале Орест. Я буду там висеть. Я сподіваюсь, що твій перший тріумф не стане останнім. Ти вільна. Спасибо огромное. Я уже понимаю, что я не буду в комнате печали. Я в комнату счастья, радости просто бегу. Да, ты едешь в Ливку. Я не знаю. Меня разместили на медиапортале. Да. Да. О, молодец. Подруга, не слави звезду. Да иди сюда. Да. Давай. О, боже, что это за бред? Что это такое вообще? Ну, ножки блестят. Лицо вообще что-то не по очень. По лицу я спал. Иди уже. Як тобі фото? Мені не подобається. На прямому включенні наш спеціальний кореспондент. Діма, ми витратили, мабуть, що найбільшу кількість часу на твою фотосесію. Чому Соня така сумна і чому таке погане фото? Я не знаю, просто коли я зайшов... Я бачу, що точно так же, як було розставлено, як на фотографії, яку... Я не смог прочувствовать именно утро. Ну вот то, что я, собственно, сказал. Кто это? Софи. Я?
О. Здравствуйте. Как тебе фото? Я не эксперт, чтобы судить. Мне не понравилось. На самом деле, я там увидела папу. Вот папу, накрашенного. У нас есть обращение от Сони, давайте его посмотрим. Софій, мені щиро сподобалось, що ти була і гуморна, і приваблива, і при цьому в розрізі 70-х дуже органічна. Соня мене похвалила, неприємно. Мені було, тому що я не чувствувала цей образ. Мне так было неприятно. Если бы я знала изначально то, что ну, там, я буду там, ну, мальчик изображать, я бы как-то хотя бы приготовилась. Если бы эта фотосессия досталась Кате, Алисе, Юле, у всех бы у них были усы. Ты просто восприняла это на свой счет, и это твои комплексы, и, извини меня, твои личные проблемы. Чтобы рухаться вперед, треба залишити все це позаду. Ось ця історія, цей комплекс, він їй заважає зараз. Не буде ніякого прогресу, поки вона це не залишить. Ти визнаєш, що ти не маєш жодного вдалого завдання? Ні, я вважаю, що в дефіле, яке було вчора, я вважаю, що я не, ну, справився хорошо. Поясни мені тоді, у чому полягав твій власний стиль? Ну, если первое стрит-стайл одежда, ну, стиль как бы важен самый, вот. Ну, естественно, лицо, посыл, как бы, как себя модель ведет в кадре. То есть, ну, это как-то агрессивность должна быть, это же, ну, стрит-стайл. Может, я просто как-то вопрос не так понял. Давайте перейдем к дефиле с падением. Расскажи мне, пожалуйста, там у тебя усов не было. Однако ты себе все-таки придумала историю. Я сейчас покажу мальчикам, девочки, то, что на обуви мужской пройтись будет то же самое, как и на каблуках. Очень непонятно, почему она в мужской обуви. С твоей стороны, это был очень глупый поступок, потому что ты выглядела абсолютно проигрышно. Да, нелепо. То что выходит, что 4 выпробования завалено? Тогда получается так. Твоей фотографии нет в хрониках стрит-стайла. Твоя работа на этой неделе могла быть намного лучше. На этом все. Спасибо большое. Ухожу из комнаты экспертов, и я вообще не могла понять, куда попаду. Не знаю, в комнату счастья, в комнату грусти. Стою я и думаю, как бы, куда я могу попасть. Изначально я шел с мыслями, что 60%, что я попаду в комнату радости, 40% грусти. Все равно моя Шаволда пришла. Иди поцелую. Тварина такая. Подожди, кто перед тобой шел? Кто перед тобой шел? За мной шла Дима. Можете никак не комментировать. Я в номинации. Дима Сукач в комнате печали. Вот радости просто не было предела. Я не злой человек, честно. Очень добрый, очень хороший, всех люблю. Но как же я был рад, что он в комнате печали. А что по эмоциям? Я какая-то злая. Но можно было лучше. Ну, конечно. Давай, уже давай. Все, иду. Я выхожу к экспертам. И тут просто мне с льоту летит Алена фраза. Начнем мы с видеообращения с Соней. Шановна Юлечка, все твои марні спроби показати нам дівчину стилю фешн отримали критичну оцінку. Що від мене, що від фотографа. Знаєш, яка моя думка? Я втомився оцінювати твоє обличчя. Мне хотелось реально просто провалиться сквозь землю. Все не то, знаете, вот то, что бы я ни сделала, все не то. Я уже просто не понимаю, что мне нужно сделать. Свою зовнішність вона отримала від батьків, від природи. І на цьому тижні вона не додала нічого особливого до вже існуючих даних. Ой, це я, о господі. Звір. Ну, фешн. Здравствуйте.
Тобі Соня також щось хотіла сказати. Сергію, ти замахнувся на роль переможця проєкту, а відпрацював як смішненький аматор. Да, можна було краще. Я дуже хочу побачити в Сергії щось інше. Прогрес? Поки що його нема. В мене є таке враження, що ти дуже хотіла сюди потрапити в проєкт. А коли ти вже тут, ти не зовсім розумієш, що з цим робити. Мабуть, відповідь одна – час їхати додому. Скільки нам чекати, поки ти щось нам покажеш? Не треба чекати. Можеш іти. Спасибо. Ой, ребята. Юля! Курочка моя, боже, Юля! Что случилось? Это просто ужас. Мне сказали вообще, что ничтожество, которое ни не делает тут, которое не слышит. Соня меня очень жестко. Сережа! Кто? Сережа! Я сказал, я же сказал. Катастрофа просто. Ты себя считаешь худшим из мальчиков на этой неделе? Да нет, я не считаю, вот что в чем дело, блин, я не считаю себя худшим из мальчиков. Уже просто реально посещают разные мысли в голову. А я тоже тут сижу и тоже не знаю, что мне ждать. И мне тоже страшно. О, Господи, отлично. Это я, боже мой. Мои курочки. Прованс зашкалює. Ох, Алісо. Давайте подивимося, що каже Соня. Алісо, твоя робота була ніякою. Наразі всі кадри з тобою радше смішні, але не в тому сенсі, в якому би я хотіла їх бачити. Ці куриці, цей образ, який мені достався, це правда мене збили. Я реально думаю, що я можу вилетіти. Реально, я пішов на такі жертви, переступаю через себе кожен день, терплю це окруження. Для мене це реально дуже важливо. День добрий. Чого такий сумний? Та нічого, розстроївся. Через що ти розстроївся? Думаю, що я можу вийти сьогодні. Я не бачу жодного прогресу. Мене дратує, як він зливає свої випробування. Якщо при Вані ти була ледве помітна, то за його відсутності ти взагалі здулася. Ти дуже стримана, одноманітна і нецікава. На показі ти не зміг проявити свою індивідуальність. Він залишився в образі такого стриманого хлопця, пацана. Так. Ні. З моїм завданням ти так само не впорався. Єгор залишився хлопчиком. Йому так важко десь шукати цю яскравість, що от має він фарбовану голову. І цього, напевно, він вирішив, що йому достатньо. А недостатньо. Ми хочемо ще. Мені прикро, що дівчинка з таким обличчям так просто, бездушно втрачає свій шанс. На цьому все. Ти вільна. Мало чого позитивного можна сказати про тебе на цьому тижні. До побачення.
Иду я по этому коридору, понимаю, что я в этом номинации. Ну вот понимаю, но хочется вот до последнего хочется верить, что это не так. Короче, уже иду, думаю, все, комната печали чи грусти там уже ждет меня. Егор! Да ладно. Понятно. А что ты улыбаешься, я не понимаю? Да, мне просто... Я просто не понимаю, что здесь происходит. Я ожидал здесь увидеть Аню или... Нет, тебя ожидал здесь увидеть, то меньше всех. Я не понимаю, неинтересная, не скучная, никакая, не видно меня, какого черта, я не понимаю. А всех остальных видно? Короче. Самое обидное – это просто уехать с тринадцатки и просто понимать, что вот все эти люди остались там. Заходит Алла, красивая, как всегда. Зирочка становится сзади меня. У мене для вас є новини. Перша... На жаль, погано для Дениса. Вимушена тебе засмутити, адже тепер ця кімната належить Каті. Спасибо. Катя, вітаю тебе, ти була найкраща цього тижня. Yes! Я все-таки доказала, що я лічна, що я індивідуальність, я не пустишка. Друга новина. Ви не просто так фотографувалися на обкладинку. Адже переможець проєкту отримає приз від журналу «Пінк», а саме ексклюзивне інтерв'ю та зйомку на обкладинку журналу. Ура! Побідітель отримує обложку «Пінк». Я хочу бути на обложці, думаю, я достойна оказатися на ній. Нью-Йорк, журнал і деньги. Це просто так сесть, і пускай Нікітюк з Апахалом, Соня здесь Міноград держить, і Алла така цілує ладошку, я сижу, деньгами посипають мене, розумієш? Ну, це взагалі... Настав день X, собственно, первая моя номинация. Не думаю, что так быстро попаду в нее. Меня эта номинация, конечно, опустошила внутри очень сильно. Я болею за Лизу, потому что мне ее жалко, мне цветочек цветет. Мне кажется, она такой ребеночек. Она еще может всем показать, что она что способна. А Дима прям хочет, чтобы его слили. Я люблю людей-нарциссов. Дима достойнее находиться здесь. Мне кажется, ему это важнее. Господи, что за зал такой красивый. Ого. О, еда, ребятки. Опа. Пользуемся. Видим сцену красивущую, нереальную. Именно такой старой эпохи какой-то, там, 17-18 века. Ой, что будет? Мы садимся как зрители и понимаем, что будем смотреть на наших номинантов. Открываются занавесы. Такая Алла была красивая, нереальная, просто от актрисы, от, я не знаю, Жанна Д'Арк какая-то. Добрий вечір, шановне панство. Сьогодні у нашій концертній програмі виступ оперних дів та наших вельми шановних номінантів Аліси та Дмитра. Сьогодні дуже атмосферний останній шанс. Весь цей тиждень був присвячений власному стилю. Учасникам вдалося попрацювати над своєю акторською майстерністю, над образами, над емоціями. В них двох сьогодні взагалі однакові шанси залишитися або піти з проєкту. Вам, номінанти, треба зібрати образ для події, користуючись підказками оперних дів. Кожен учасник має дуже уважно слухати свою діву, тому що в кожному куплеті йде мова про певну річ. Учасник має знайти цю річ, додати її до загального луку. Після завершення співу вам необхідно зробити фото, яке має бути у атмосфері події, про яку вам співали. Умовою сьогоднішньої перемоги – це круті кадри. У мене з Алісою буде спитання, яке зв'язане з актерською грою. Мені це не радує. Це слаба моя сторона – грати, ось ці емоції видавати різні. Оголошую вечір розпочати. Ну що ж, перша починає збирати свій лук Аліса. Thank you.
на бабу на руку. Я такого слышала балт. Все, какое-то платье, либо пышное, либо что-то нарядное. Свій лук починає збирати Дмитро. Ви поспішайте на похорон тещі. Я ж такой сразу. Похороны тещи. Черная одежда. Как бы уже в голове картинки сразу так. Эти оперные дивы там, я вылежу на луну. Чукай ты фижму, не будешь силен мой. Что такое фижма, я не понимаю вообще. Она тупая, пусть тупит. Фижма – это широкая спідниця на каркасе у форме обруча. Решил все-таки надеть эту черную рубашку, ну потому что она единственная черная вещь из тех, которая, собственно, передает настроение похорон. Вот это самое понятное. Кольес. Я слышу для себя слово кальсоны. Кольес. Кальсон – это штаны. Накинь ты канцу на свои плечи. Я услышала «накинь ты канцу», я понимаю, что накинуть – это что-то такое сверху. Я сразу вижу шарф, который абсолютно мне не подходит под мой образ, но я понимаю, что я должна его накинуть, раз так поется. Канза – это легкая накидка, яку зав'язують навколо талии хрест-нахрест. Щоб бути помітним, шаботи пошукай. Жабе. Ну, що таке томат, реально. Жабо – це аксесуар, який закріплюють ось тут на сорочку. На твого голову кісету бракує. Я не понимаю, що вона поет. Кісет – це маленька сумочка. Жестко – це жилет у гардеробі чоловіків 17-го сторіччя. Угадав. Олександра, Анастасія, дякуємо вам за виступ. Це було складно, було нелегко підібрати цей наряд. Я понимаю, что я, может, вообще сейчас стою вообще не в том, что нужно было. Я вроде как бы одет, но я не уверен как бы, в своем образе. Найголовніше – це зараз зробити три кадри. В атмосфері подій, на яку ви збираєтеся. Отыграть надо смерть тещи. Считаю, что я справлюсь на все 100. Все, я пошел. Буду скорбить, грустить и улыбаться. Поїхали. 1, 2, 3. Нас здивував. Це було дуже просто. Давай щось інше. 1, 2, 3. Заплющив очі. Кадрів все менше, шанси вилетіти просто все більше. 1, 2, 3. Він дуже переграє. Це було слабо. Я просто не понял задание. Зараз подивимося, що нам покаже Аліса. Диму как конкурента особо сильного я не считаю, но у меня губит то, что вот такой вот у меня образ, и то, что я не до конца справилась с ним, и то, что я просто стою, на мне все висит, и я не могу вот собраться. Готова? Да. У меня была задача, что я вот первый раз на балу. 1, 2, 3. Я хотіла бачити від неї якесь позитивне очікування, excitement. Вибачте, знову англійська моя лізе зі всіх сторін. Щось таке, від чого дівчинка пархає, збирається. Аліса, а як ця поза відрізняється від першої? Вона якось уся закрилася, сховалася. Від неї взагалі йшла така енергетика «залиште мене». А ти також на похорони тещі Дмитра? Така собі радість. Аліса, ти так само, як і Дмитро, завалила три кадри. Така лошара я. Ну нічого, я буду вчитися на своїх ошибках. Друзі, а ви згодні зі мною, що це не робота? Да.
Они вообще не работали. Что, Дима, что Алиса были настолько вялыми? В смысле? Алло, последний шанс. Алла сидит и смотрит на эту чушь, на эту ересь. Я геть не хотіла приймати їх роботу. Мені не подобалось, як вони працювали. Це не була боротьба за місце у проєкті. Я даю вам останній шанс на останньому шансі. Хто? В них є можливість зняти лише один кадр, який я і буду оцінювати. Один, два, три. Спіною? Спіна. Ну, вітаю тебе, ти зробила кадр спіною. Молодець. Аліса мене розчарувала. Аліса, домой, пожалуйста. Готов? Да. Один, два, три. Клас. Актерське майстерство 5. Мені прикро, що коли я даю останню спробу на останньому шансі, скільки раз ще я буду слово «останнє» повторювати сьогодні, чому людина не може зібратися, сконцентруватися і зробити один кадр, який я буду оцінювати? Я себе дуже відвратно почав чувствувати. Я розумію, що, ну, так близько к вылету я не был никогда. Я шокована, потому что треба, чтобы вдвох поехали. Два номинанта, уходите. Ніякої роботи над помилками. Відсутня акторська майстерність, атмосфера, нічого. Ну, друзі, от зараз, чесно кажучи, ось що я маю робити? Залишити учасника, який показує таку погану роботу. І мені просто так холодний душ такий, просто в Тихий океан такий на мене, фух, просто весь. Я розумію, що ну все, що я реально зараз їду домой. Але за правилами один має покинути шоу. Які правила? Які можуть бути правила, коли модель не працює? Алло, ну чесно. І сьогодні найслабкішим із найслабкіших учасників Аліса. А, Ваня уїхав, Аліса уїхала, просто життя прекрасно становиться. Дмитро позував, він пропонував, він був активним. Я бачила, що він хоче залишитися. Все, на що була здатна Аліса, на рахунок 1, 2, 3, повернутися до камери спиною. Про що треба було думати? Це той випадок, коли людина не змогла вийти з зони свого комфорту, залишити свій звичний образ, спробувати щось нове. Це не була боротьба за місце у проєкті. Я розумію, що я зараз піду додому і просто... Будет грустно. Будет грустно, будет пусто очень. И я потеряла. Потеряла себя. Я потеряла все, что имела тут. Самое обидное – понимать, что здесь остаются люди, которые, ну, по факту хуже. Вроде бы, как бы мне надо радоваться, да, что я остался, как бы, что нас теперь 12, что конкурентка уехала домой. Но, видя результат своей работы на этой неделе, видя свой последний шанс, я понимаю, что это просто надо в себе что-то менять, надо как-то переосмыслить свое нахождение на проекте. Минулого тижня пішов Іван, на цьому тижні нас залишає Аліса. Вони залишили проект через те, що сконцентрувалися один на одному, а не на роботі. Я дуже хочу, щоб наші учасники повністю зосередилися на своїй роботі, а не на стосунках один з одним.
Наступної п'ятниці ви побачите. Зараз розпочнеться справжня. Що буде якась лажа? Хто буде першим? Я першим. Що я натворила? Мені понравилось. Продовжується. Кров тече. Це взагалі. Про що говорили експерти, дивіться рівно за тиждень. Ви робите те, що ми не можемо робити на новому каналі. Все. Крапка.